Параграф 8. Способи орієнтування на місцевості. Що означає орієнтуватися? Ви вже знаєте, що орієнтуватися означає визначати своє положення на місцевості щодо сторін горизонту та навколишніх предметів. Вам також відомо, що основних сторін горизонту чотири – північ, південь, захід і схід. Крім них, є проміжні сторони горизонту, наприклад, між північою і Сходом північний і схід, між півднем і заходом південний захід. Уміння орієнтуватися на місцевості дуже важливе в житті людини. Відомі випадки, коли через втрату орієнтира гинули цілі експедиції, і, навпаки, вміння знайти орієнтири на місцевості допомагало людям вижити. Як визначити напрямки на місцевості? На місцевості можна орієнтуватися визначити напрямки у різні способи. За місцевими ознаками сонцем, зорями. Для всіх способів спільним є те, що спочатку визначають де північ. На сторони горизонту можуть вказувати місцеві ознаки, так і з північного боку, кора дерев і великі Камені вкриті мохом. З південного боку крона дерев густіша, ніж із північного. Мурашники зазвичай розміщуються на південь від найближчого дерева. Річні кільця, як видно на пеньку, ширше з південного боку. У ясну погоду можна орієнтуватися за сонцем. О півдні о 12-й годині сонце перебуває в найвищій точці на небі, в зеніті, тому тінь від предметів буде спрямована на північ. Лінію тіні, північ-південь, називають полуденною лінією. Уночі, коли не видно місцевих ознак і немає сонця, Можна орієнтуватися за зорями. Для цього потрібно знайти на нічному небі полярну зорю. Вона вказує напрямок на північ. Щоб не помолитися, спочатку знаходять сім зірок сузір'я великого воза, великої ведмедиці, яке нагадує ківш із довгою ручкою. Потім уявно з'єднують прямою лінією дві зорі, що розташовані на краю ковша. Після цього продовжують уявну лінію до крайньої зорі на руці сузір'я малої ведмедиці. Ця крайня яскрава заря і є полярною. Знаючи, хоч одну сторону горизонту, легко визначити всі інші, щоб, за напрямком, наприклад, на північ визначити інші сторони, потрібно стати обличчям на північ і розвести руки в сторони, по праву руку буде схід. А по ліву – захід, а позаду південь. Правила для орієнтування. Найточніші сторони горизонту можна визначити за приладами, зокрема, компасом. Намаганічена стрілка компаса завжди темним, синім або чорним кінцем спрямована на північ. Для визначення сторін горизонту компас кладуть на горизонтальну поверхню або долоню. Потім його повертають так, щоб позначка PN на шкалі компаса збіглася із темним кінцем стрілки. Це означає, що ви зорієнтували компас, тоді позначки на циферблаті компаса PDZG SG. Вказувати напрямки сторін Горизонтом. Щоб не заблукати в незнайомій місцевості під час прогулянки в лісі, походу, погреби, туристичного походу потрібно з'ясувати за компасом, у якому напрямку ви вирушаєте. Лише в такому разі ви зможете встановити, у якому напрямку потрібно повертатися. Якщо, наприклад, ви вирушили на південний схід, то повертатися слід на північний захід. Запам'ятайте, на місцевості можна орієнтуватися у різні способи за місцевими ознаками, сонцем зорями та використовуючи компас. Компас це прилад, за яким найточніше можна визначити сторони горизонту. Основних сторін горизонту чотири – північ, південь, захід і схід.